Новий день, нові події. Сьогодні у мене день народження. І як минулого року ми знімали відео про день народження, можете подивитися у нас на каналі, якщо вам цікаво. А сьогодні ми поїдемо в прикольне місце з друзями, тому має бути цікаво. Приїхали ми, значить, в сафарі-парк, їхати до нього півтора кілометра, півтори години. Це так жара, нічого ще не пив і вже замовляюся. Коротше, є два типи квитків, один вхід сюди для пішої прогулки, а є для того, щоб на машині заїхати. Такий одразу лайфхак, на сайті написано, що ви не можете заїхати на машині, якщо у вас немає стандартної ступеньки, стандартного входу. Але виходить так, що ніхто не перевіряє стандартний вхід, і ви просто можете на машині всією сім'єю заїхати і подивитися, що там є. Вставимо коротеньку таку набірку. Там є жираф, є леви, гієни і всякі там косулі, антилопи всякі. Ну, не дуже багато всього. Лев трошки порухався і все. А так вони зазвичай сплять. Можливо, треба під вечір заїжджати або дуже зранку, коли вони активні. Прийшли сюди, поставили, припаркували машину. Тут паркінг безкоштовний, якщо знайдете місце. Все навкруги забите. Є де дітям погуляти, побігати, є де поїсти. Але зазвичай дуже багато, це, мабуть, наші хот-доги готові. Але це не точно. Замовили хот-доги поїсти, бо я дуже голодний. Піднялися нагору, сказали, що чекати піцу 45 хвилин, тому ми спустилися вниз і підемо дивитися на піших звірів. Жіночка нас також запитала, чи є там леви і скільки їх там, значить тут левів, мабуть, немає. Надіємося, що побачимо носорогів, хочу побачити, і ще, мабуть, жирафів хочеться побачити, і хочеться побачити ще зебри. Але зебри класно там, а, там ще зебри були, це єдине класне, що було, коли зебри прийшли прямо біля машини, і це так прикольно, вони такі собі гуляють там, гарненькі. От, вхід сюди коштує, можете на сайті подивитися актуальну ціну, але вхід коштує 200 крон, а на машині для того, щоб заїхати для всієї сім'ї, 350 на всю машину. От, і такий лайфхак, як я сказав, що там не перевіряють насправді стандартний вхід, тому можете просто приїхати. Але там, чисто покатавшись, цього недостатньо. Потрібно ще тут погуляти, мені здається, подивитися нормально на цей зоопарк і подивитися, що тут взагалі є, що тварини роблять, як себе поводять і таке подібне. Тому йдемо. Да, забув ще сказати, що якщо ви вдруг приїхали не на машині, або приїхали на машині, не хочете їхати на машині, то можна так само, а там, здається, менша ціна, за меншу ціну приїхати на таких автобусах і побачити всіх тих самих тварин, що ми бачили на машині. Ми не підтримуємо взагалі зоопарки. Єдині місця, які подібні на зоопарки, це реабілітаційні центри, так? Де за тваринами доглядають, поки, як коли вони отримали якусь травму. От. Це єдиний такий, скажімо так, зоопарк, який, на мою думку, має сенс існувати. А так, взагалі, зоопарки – це дуже печальна штука. Дивитися, як тварини сидять в клітках і не можуть рухатися, то це дуже сумно насправді. Ну, чисто по відчуттях, то в пражському зоопарку набагато ліпше, ніж тут. Там якось і вибір більший, і наче більше місця для тварин. Для деяких тварин тут теж багато місця. Але, наприклад, для зебр там, чи для птахів
тут місця прям дуже багато, а для слонів там геть крапусечка і навіть немає ніякого басейну, де можна якби намочитися. До речі, на сайті написано, що саме цей зоопарк, чи як його назвати, зоологічний парк, так, займається поверненням тварин в дику природу. І на сайті в них, правда, тільки чеська інформація. Хотів знайти інформацію на англійській мові, але, як зазвичай, чехи роблять сайти. Деякі чехи роблять сайти на англійській мові, але коли йде розповідь про компанію, то вони чомусь не згадують це на англійській мові, лише тільки на чеській. Тому вони написали, що вони там в 9-му, в 17-му, в 16-му роках повертали різних тварин і вже близько 100 різних видів повернули назад до Африки. От. Але запитання, як тварини тут знаходяться, яким чином вони сюди потрапляють тоді? Якось трошки нелогічно з Африки привозити їх сюди на опікунство, а потім відвозити їх назад. Можливо, є трошки ближчий світ, де можна, куди можна тварин відвозити. Це питання поки не розкрите для мене. Спостерігати за тваринами – це прям… Печально. Ну, воно печально, але це так класно взагалі. Тепер я хочу в Африку їхати. Спостерігати за тваринами там. Там, так. В природі. Їдемо на фотоохоту. Моя мрія – жирафи в Кенії. Ну, взагалі, головний посил – це класно гуляти десь в новому місці. Я повністю погоджуюся з Птушкіним і закликаю вас подорожувати. Bye.